в студії відкритого новини. З вами Вікторія Вахрушина. Продовжуємо й далі наближати нашу перемогу на всіх фронтах. Про головні події на цю годину – далі у випуску. Іскандером по автобусах. У Дніпрі в результаті ракетної атаки в ніч на 30 вересня знищено автотранспортне підприємство. Освіта під ворожими снарядами. Школярі Кам'янського і в бомбосховищах продовжують опановувати науку. Про війну, Україну та рідне місто японською. Дніпрянка Злата Івашкова вивчила мову країни в ранішнього сонця і видала книгу про своє життя після російського вторгнення. І про це та інше більш детально. Три людини загинули, п'ятеро поранені. Другу ніч поспіль Дніпро під ворожими обстрілами. Цього разу окупанти вгатили іскандерами по житловому кварталу в середмісті. Ракети скерували і по автотранспортному підприємству. АТП знищено. Під час сильної пожежі вигоріли вщент 52 автобуси, ще 98 пошкоджені. У місті понівечені також 4 багатоповерхівки, гімназія, котельня, магазин, адмінбудівлі та автівки. Посеред житлового кварталу після удару вирва діаметром 7 метрів та 2 метри завглибшки. Масштаби руйнувань бачила Анастасія Вільхова. Півсотні вщент згорівших автобусів, потрощені вікна та випалена земля. Ще до вчорашнього дня одне з автотранспортних підприємств Дніпра перевозило до 9 тисяч пасажирів щодня. Коли прилетіло, водій Сергій повертався з вечірньої зміни. Я возвращался с маршрута, время было 22:30, за угол этого здания я повернул и прозвучал взрыв. В автобусі, яким керує чоловік, вибило всі шибки. Сергій дивом залишився неушкодженим. На час завдання удару, ну це надвечері, заїхали усі автобуси з міських маршрутів. Це ну, на той час, ну я так, десь там 50 водіїв, які заїхали, які здавали зміну, здавали виручку. Це були дівчата-касири, це були механіки КП, це була нічна зміна слюсарів, це був шиномонтажник. Ну, десь 70-80 людей було на території підприємства. Як, ну, підкреслюю, це цивільні особи. Російська ракета вбила 3 людей, 5 поранені. Автобуси АТП працювали на чверті маршрутів Дніпра. Сьогодні виїхали на лінію лише 14 бусів. Насправді втрата понад 150 автобусів – це суттєва втрата для міста, але ми всю ніч намагалися знайти резервні автобуси по іншим автопідприємствам. Станом на сьогоднішній ранок у нас не працює тільки один маршрут і будемо сподіватися, що завтра вже він відновить свою роботу. Ударна хвиля прийшлася на ліцей, що поруч. Понівечені шибки, потріскані стіни та покручені двері. Так росіяни привітали педагогів напередодні Дня вчителя. Коли я це побачила, серце просто жалося, сльози на очі. Тут мене зустрічає прибиральниця, ми з нею обійнялися, розплакалися. Ну, без сліз це неможливо, коли бачите оці, я ж кажу, оці порожні зіниці своєї улюбленої свого закладу. Важко це було все сприймати, дуже боляче. Сьогодні вчителі скасували дистанційне навчання. Прийшли до школи, аби прибрати. Звичайно, велика лють, тому що саме в цьому кабінеті це без перебільшення живе патріотизм. Потрапляють в кабінет української мови, там, де національні символи, там, де зберігаються традиції, звичаї, культура нашої країни. Друга ракета росіян прилетіла в середмістя Дніпра. По цьому житловому кварталу окупанти вже гатили 3 тижні тому. Це вже думаєш, як то раніше казали, другий раз не падає, то думаєш, ну, може, мабуть, третій, я не знаю. У мене, дякувати Богу, були відкриті вікна, ну, жалюзі оце так злетіли, ну, а і посипали людей вікна, чутно було. Вибиті шибки та двері, купа розтрощеного скла. Люди поволі оговтуються та обережно визирають зі своїх понівечених квартир. Така атмосфера панує в місці ракетного удару. У мене винесло вікно, ну мені от його утром приклеїли на обратно, ну а що із того вийде? Як надовго це буде? Тому що з рамою вилетіло повністю. А на 5-му етажі вон балкон розвернуло, рознесло, і там взагалі по квартирі сплошний кавардак.
і страшно сказати. У Дніпрі поблизу місць влучання ворожих ракет розгорнули пункти прийому звернень мешканців. Заяви потерпілих від обстрілу рашистів приймають поліціянти. Анастасія Вільхова, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий». Нові замість знищених. Київ передасть з Дніпру 30 пасажирських автобусів. Так, у столиці відреагували на ракетну атаку росіян і знищення одного з автотранспортних підприємств. Зазначимо, транспорт АТП обслуговував 7 міських маршрутів. Столиця підтримає дніпрян і надасть допомогу, яку зможе, написав у телеграм мер Києва Віталій Кличко. Вони гучні, їх можна почути навіть уночі. Це нагадує звук мотора мопеда чи бензопили. Військові розказали, як розпізнати іранські дрони-камікадзе «Шахід». Почувши такий звук, фахівці радять перейти в укриття та уникати місць, куди можуть бути спрямовані безпілотники. Упродовж тижня Росія запустила по Україні зо 30 дронів-камікадзе. Третину з них збила українська ППО. І щодня захисники неба все ефективніше приземлюють цих ворожих пташок, повідомив начальник головного оперативного управління Генштабу або ЗСУ Олексій Громов. Крім того, зазначив міністр оборони Олексій Резніков, Україна вже звернулася по допомогу до партнерів, аби ті допомогли нашим силам протиповітряної оборони знешкоджувати шахіди. Навчальний рік в умовах підвищеної безпеки. У Кам'янському з 1 вересня не всі діти сіли за парти. Більшість навчальних закладів перевели в режим офлайн. Деякі займаються з мінімальною кількістю учнів у класі, а деякі працюють дистанційно. Як опановують науку школярі однієї з місцевих гімназій – деталі в наступному сюжеті. До реалій війни школи Кам'янського підготувалися. Так, в одній з місцевих гімназій створили такі умови, аби учні з 1 по 5 класи навчалися офлайн. Директорка закладу Тетяна Земляна зазначає, таким школярам потрібен час, аби пристосуватися до нових змін. Те, що відбувається зараз в Україні, і те, що ми зараз навчаємося в гімназії, це вже не виклик. Це вже реалії, в яких ми живемо. В гімназії з 1 вересня вийшли на навчання учні 1-х і 5-х класів. Ми дуже дякуємо батькам, які довірили нам саме своїх дітей. Разом з ними ми облаштовували укриття для їхніх дітей, створені всі умови для того, щоб перебування дітей в закладі було безпечним. Обрати онлайн або офлайн навчання завдання було не з простих, кажуть батьки. Не кожен зміг відправити свою дитину до школи, коли війна за вікном. Та викладачів, вважає мати першокласниці Дар'я Коломієць, зробили все можливе, аби учні на уроках почувалися в безпеці. Ми дуже раді, ми дуже вдячні за таку можливість навчатися офлайн, тому що перший рік життя у школі – то, мабуть, найголовніший, то, мабуть, той рік, який ми пам'ятаємо, кожен з нас пам'ятає на все життя, як це було, як це перший дзвоник, як це перші друзі, перша вчителька. Дуже багато в неї емоцій. Все по-новому. Вона зустріла 30 нових друзів. Вона в захваті. Я в захваті. Більшість батьків обрали для своїх дітей все ж дистанційку. Для онлайн-занять вчителі підготували цікавинки. Зокрема, на уроках використовують різноманітні інтернет-платформи. Школярі мають можливість використовувати різні додатки та інтерактивні тести, працювати командно. Під час дистанційного навчання ми використовуємо різні форми роботи. Є можливість об'єднувати дітей в окремі кімнати, в яких вони виконують певні завдання. Дистанційна освіта не обмежує нас в можливостях. І в клас-тайм можливо не просто тестування проводити за предметом, а от сьогодні виконуємо, наприклад, у вигляді командної гри. Вчителі, які викладають у школі офлайн, несуть відповідальність за безпеку малечі, особливо під час повітряних тривог. Коли вмикається сирена, викладачі мають швидко зорієнтуватися, згуртувати малечу і діяти за правилами. Також за короткий час вони мають розповісти, що вимагає освітня програма. Крім того, викладачі мають бути ще й стресостійкими, аби підтримувати дітей. В першу чергу ми несемо відповідальність за їх знання і намагаємося дати якомога більше дітям. Якщо це є офлайн-урок, то ми говоримо дітям, що увага, діти, лунає сигнал повітряної тривоги, а вони збираються по парам, і ми виходимо, йдемо в укриття, і вже в укритті проводимо урок. П'яті класи прибігають, вони дуже щасливі, і навіть заняття в укритті в них викликають захват. Спочатку вони були розгублені, вони не знали, як це буде, але зараз вони знають, що урок закінчиться, буде наступний урок, на перерві буде щось цікаве, тому що ми намагаємося, щоб дітям було комфортно, ми для них проводимо певні ігри, з нами є психолог, і якісь анкети, якісь малюнки.
Сьогодні і викладачі, і діти мріють, щоб Україна перемогла якнайшвидше і була можливість повернутися до повноцінного навчання. Вікторія Вахрушина, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». Саме те, що треба, передав Дніпро нашим захисникам на передову. 120 ноутбуків та планшетів зі спеціалізованим програмним забезпеченням, а також кілька сот одиниць комп'ютерного обладнання та джерела безперебійного живлення. Бійці отримали і чергову партію квадрокоптерів та антен посилення зв'язку радіостанцій. Техніку для підрозділів ЗСУ та Нацгвардії придбали коштом міського бюджету. Вантаж збирали за побажаннями військових. Це дуже важливі дрони, у яких є тепловізійне спостереження, які можуть використовуватись не тільки вдень, але й вночі. Так, вони цивільні, але надзвичайно ефективні машинки в корекції вогню, в спостереженні за діями противника, в розвідці, а подекуди і для здійснення ударних операцій. Це дуже такий багатий спектр різного обладнання. Це і спеціальні ноутбуки, і планшети з спеціальним програмним забезпеченням. Також це різні пристрої, які хлопці будуть використовувати на фронті. І, як завжди, ми передаємо дрони. Це спеціальні дрони з тепловізійним обладнанням, яке дуже-дуже потрібно зараз на фронті. І ми будемо робити це і далі. І я прошу всіх, хто зараз нас бачить, допомагати фронту, допомагати Збройним силам, донатити на благодійні фонди і разом всі до перемоги. Допомагають наближати перемогу і юні дніпряни. У середмісті Дніпра діти продають сувеніри, а зібрані кошти передають на потреби ЗСУ. В асортименті патріотичні підвіски з картою України, гербом та синьо-жовті серця. Діти кажуть, після онлайн-навчання одразу сідають за виготовлення нових виробів. А думка про те, що їхня творчість наближає перемогу, гріє душу та відволікає від поганих думок. З'явилася така ідея, тому що мама збирала гроші на тарілки, посуду, і в неї не вистачало. І ми захотіли малювати та продавати такі. Для ЗСУ готов таке робити 24 години на добу. Ми збираємо гроші і допомагаємо нашому воєнному госпіталю. Тобто ми все, що кошти ми зібрали, я їжу скупляюсь, я вже знаю місця, де є подешевше, тарілки, скотч, плівку. Я все це купляю, відвожу воєнний госпіталь наш. Понад 60 одиниць бойової техніки рашистів за 2 доби виявив народний супутник. Це техніка окупантів, яку вони намагалися замаскувати і сховати від ЗСУ в лісах чи посадках. Про це повідомив міністр оборони Олексій Резніков. Він додав, космічний апарат окупився практично одразу. Лише за 2 перші доби ворог втратив бронетехніки на суму більшу, ніж коштував проєкт із супутниками. Нагадаємо, у червні шоумен та волонтер Сергій Притула разом із дніпровським блогером Ігорем Лаченковим оголосили про збір на 3 байрактари. І за 3 дні українці задонатили на 100 мільйонів більше, ніж було потрібно – 600 мільйонів гривень. Турецька компанія-виробник ударних дронів вирішила передати Україні байрактари безкоштовно. А на зібрані українцями гроші Україна купила супутник. Його символічно назвали «народним». Цей супутник і всі ті бази даних, він окупив себе. Далі це тільки в плюс. Та він окупив себе навіть ще в перший день. Тому що там один танк це 2-3 мільйони доларів. Навіть якби це просто були тільки БМП і БТР, він би все довше себе окупив. Панове, я вас вітаю, це неймовірний день. Ви можете сьогодні відкрити баньку компоту і випити для того, щоб відсвяткувати цей день. Ви питаєтеся в мене в коментарях, коли буде наступний мегазбір. Друзі, у нас кожен день мегазбір. Тому що так, це дуже круто зібрати там за пару днів на байрактари там, чи на супутника, але навіть партія в 100 рацій – це мегазбір. 40 дронів, які прийшли, чи 100 дронів – це теж мегазбір. Тому що це все береже нашим солдатам життя. І кожен день у нас мегазбір. І ваших 5, 100, 10, 1000, не знаю, скільки, кому не шкода, гривень – це кожен день мегазбір.
Придбай годинник окупанта, допоможи ЗСУ. Денис Казанський, український блогер та журналіст, оголосив черговий розіграш. Лот – часомір спецпризначенця ГРУ РФ, подарований внаслідок жеста доброї волі. Взяти участь у лотереї просто. Перерахуйте на українське військо 100 гривень і більше. Зробіть скрін квитанції та скиньте його під постом-анонсом у Телеграм. Там розміщені і реквізити для донатів. Нового власника годинника окупанта оберуть 1 жовтня о 20-й рандомно. Усі зібрані кошти витратять на придбання, ремонт та фарбування автомобілів для військових. З переможцем організатор зв'яжеться особисто і візьме дані для відправки виграного презента. Росіяни, залиште Грузію. Це месендж, з яким місцеві активісти пройшлись напередодні ввечері центральними вулицями Тбілісі. Озброївшись плакатами та гучномовцями, учасники акції хотіли донести до росіян одне – громадянам країни-агресорки в Грузії не раді. Тож вимагали від них якнайшвидше виїхати з їхньої країни. Росіяни, покиньте цю країну. Вам не раді в Грузії. Ваша влада – не наша проблема. Все активніше намагаються позбутися непроханих гостей і в Європі. Відсьогодні влада Фінляндії закрила кордони для російських туристів. Виняток зроблять для росіян, які в'їжджають з гуманітарних та сімейних причин – для навчання, роботи чи лікування. Про це повідомив очільник Міністерства закордонних справ країни Пека Хаавісто. Цитую, обмеження набирають чинності у п'ятницю і діятимуть до особливого розпорядження. Рішення спрямоване на те, щоб повністю запобігти російському туризму до Фінляндії та пов'язаному з ним транзиту через нашу країну. Кінець цитати. Фінський уряд вважає, що в'їзд російських туристів ставить під загрозу міжнародні відносини Фінляндії. Уряд Норвегії може закрити кордон для росіян слідом за Фінляндією. Влада посилила контроль на норвезько-російському кордоні, а також готова ввести додаткові обмеження для туристів з РФ. Про це повідомили в Мін'юсті. У відомстві нагадали, у травні 2022 року уряд значно обмежив видачу віз для росіян і за потреби швидко закриє кордон повністю. Сторскух – єдина прикордонна станція з Росією. Мін'юст у тісному діалозі з поліцією та митницею, які ретельно перевіряють всіх, хто прибуває, сказала міністерка юстиції та надзвичайних ситуацій Норвегії Емілі Енн Гермель. Крім того, у найпівнічнішій точці королівства, окрузі Фінмарк, розмістять поліцейський гелікоптер із датчиками, який допоможе виявляти порушників кордону. А Естонія з 1 січня офіційно заборонить імпорт російського газу. Відповідну ухвалу затвердив уряд країни. Заборона діятиме також на надання послуг, пов'язаних із транзитом, на імпорт газу та його купівлю. Міністр закордонних справ Естонії Урмас Рейнсалу зазначив, ще у квітні в естонському уряді домовилися припинити імпорт російського газу в країну до кінця 2022 року та компенсувати ці поставки завдяки орендованому СПГ-терміналу. Тепер це рішення закріпили офіційно. Його мета – чинити тиск на Росію, щоб та припинила військову агресію проти України, оскільки природний газ – важливе джерело доходів РФ, додав очільник МЗС Естонії. Він наголосив, це рішення ніяк не позначиться на побутових споживачах. Про війну, Україну та рідне місто. Дніпрянка Злата Івашкова видала в Японії книгу про своє життя після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Ба більше, наступного року дівчина навчатиметься в одному з японських університетів. Про це написав у Фейсбук надзвичайний та повноважний посол України в Японії Сергій Корсунський. Книгу-щоденник дівчина написала японською. Злата самостійно вчила її з 13 років. Редакторка японського видавництва назвала японську дівчину бездоганною. Всі ілюстрації в книзі теж зробила юна письменниця. 1 жовтня книга дніпрянки надійде в продаж по всій Японії. Українці зможуть придбати щоденник в онлайн-версії. Знання отримані дорогою ціною. Війна в Україні виявилася нищівною не тільки для мирного населення, а в тому числі і для української освіти. А новий навчальний рік – випробовування і для вчителів, і для учнів, і для батьків. Попри це, школи не стали на паузу. І продовжують давати дітям те, що не в змозі відібрати жоден окупант – знання. До Дня вчителя ми розповімо, як викладачі тримають свій освітній фронт та як війна змінила умови навчання.
Важкі, однак, важливі часи. З початком повномасштабного вторгнення життя в українських школах змінилося. Ракети руйнують навчальні заклади. Тисячі учнів та вчителів покинули свої домівки, а деякі залишилися в окупації. Однак, навіть попри це, шкільне життя продовжується. Війна змінює не тільки умови навчання, а й його сутність. Відтак, деякі предмети викладаються у контексті сучасних подій. Ми сьогодні будемо на нашому уроці говорити про Першу світову війну. Перша світова війна дуже актуальна. Урок історії в одній з дніпровських шкіл тепер виглядає так. Порожній клас, мультимедійна дошка, інтернет та вчитель. Задля безпеки учні залишаються вдома. Проте війна війною, а уроки за розкладом. Ви знаєте ситуацію з Україною і що Україна веде війну проти Російської Федерації. Так от, Перша світова війна закінчилася тим, що Російська імперія розпалася. Валентин Миколаєвич на освітянській ниві вже понад 30 років. Каже, за цей час змінилося багато. І події, і люди, і ситуації. Однак історичні факти незмінні. Саме на цьому і наголошує на своїх уроках. Кожен період мого життя історія змінювалася, історія, будемо говорити так, кожен уряд, кожен намагався щось нове включити в історію, але все ж таки для мене головне – це істина, факти, і я намагаюся не піддаватися на те, що змінюють історію. Свідок минулого, приклади повчання для сьогодення, а також застереження для майбутнього. Так описує свій предмет пан Валентин. Каже, з початком війни історією зацікавилося все більше учнів. Тепер вони не лише обговорюють минуле, а й проводять паралелі із подіями сучасності. Так, потрібно шукати паралелі. Особливо я хочу дати таку оцінку, що національна свідомість за часи війни значно виросла у дітей. Значно. Якщо раніше вони були не настільки національно свідомі, то зараз вони вже більше приділяють уваги і українській мові, і українському одягу, і навіть українській кухні і так далі. Тобто це факт неоспоримий. Самі ж учні кажуть, усе, про що вони раніше лише читали в підручниках, нині відбувається на їхніх очах. І саме пережитий особистий досвід історії викликає до предмету такий інтерес. Історію стало вивчати дещо цікавіше, оскільки ми зараз бачимо, що кожного дня твориться наша нова історія. І ми розуміємо, за що ми боремося, оскільки ми знаємо наше минуле, що дозволяє нам відмовити наше майбутнє. І навіть уроки в онлайн-форматі не стають перешкодою до отримання нових знань. Матеріал нам подають у форматі лекцій та презентації з картинками, щоб допомогти нам гарніше усвоїти матеріал та інформацію. Також в кінці кожного уроку в нас є час для того, щоб задати якісь питання. Однак, аби діти полюбили предмет, у нього має бути закоханий і сам вчитель. З цим у Валентина Миколаєвича проблем немає. Це моє життя. Одним словом. Я цим живу. Я не шкодую, що я обрав історію. Історія існує не тільки для того, щоб її вчити. Вона дає ширші можливості, новий контекст розуміння того, що відбувається саме зараз, каже пан Валентин. І сьогодні завдання кожного вчителя – не тільки зацікавити дітей, але й допомогти їм зберегти це відчуття. Дар'я Пшнишин, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий». А в обласну адміністрацію напередодні Дня вчителя запросили кращих з кращих переможців професійного конкурсу. Педагогів відзначили в номінаціях «Біологія», «Інформатика», «Мистецтво», «Основи правознавства». Загалом у регіональному конкурсі «Вчитель року» взяли участь понад 160 педагогів. Переможці отримали по 10 тисяч грошової винагороди. Срібні призери – по 8 тисяч, а бронзові – по 6 тисяч. Серед нагороджених – освітяни Дніпра, Кривого Рогу, Павлограда, Нікополя, Першотравенська, Тернівки, Владівської громади. Сьогодні вчителі Дніпропетровщини тримають освітній фронт і тримають зв'язок з учнями, навіть якщо між ними тисячі кілометрів. Як і будь-кого із нас, війна торкається і вчителів.
Так, стало складніше. Потрібно шукати нові підходи, як працювати з дітьми, тому що на них це також психологічно може здійснювати тиск. Плюс я, як вчитель історії, маю показати, чому саме ці події розпочалися і чому, скажімо так, наша держава, вона має боротися за свою самостійність, незалежність і доводити не тільки собі, а всьому світові, що ми дійсно українці, справжня нація. Сьогодні саме вчитель дає знання не лише, які потрібні в житті, як базові знання, але кожен вчитель сьогодні розповідає дитині, що він є нація, що ми є українці. І сьогодні це великий фронт, який закладує дуже міцний плацдарм нашої незалежної вільної України. Команда «Відкритого» дякує педагогам, які надійно тримають освітній фронт. Бажаємо сил, віри та старанних учнів. Що бажають вчителям народні експерти, дивіться зразу після випуску новин та прогнозу погоди. Дякуємо, що залишаєтесь з «Відкритим». Віримо в перемогу та наближаємо її разом. Слава Україні!